Встановлено автоматизовану систему запуску реактивних снарядів. Віха є вітчизняна модернізація потужної реактивної системи в залпу зменшення. Площа враження одним залпом складає до 70 гектарів. На головній вулиці Слованці береговий ракетний комплекс РК-360МЦ «Нептун», розроблений у 2018 році. Він призначений для контролю бактеріального вируса, поважені бойової рівнів і місцевих кораблів. «Нептун» замінений для прикриття морського узбережжя, захисту військово-морських баз і боротьби з ворожим морським десантом. А зараз Хрещатиком рухається самохідна пускова установка оперативно-тактичного ракетного комплексу «Самсар». Цей перспективний ракетний комплекс є новою українською розробкою. Взять самохідні вогневі установки «Бук-М1» і батарея тактичних зенітних ракетних комплексів 9К-330 «Тор». Ці бойові машини застосовуються для захисту важливих адміністративних і військових об'єктів, а також для боротьби із повітряними ворожими цілями. Вони ефективні навіть за умови інтенсивної роботи дії противника на будь-якій висоті. С-300ПС та сучасна вітчизняна наземна рухома радіолокаційна станція В-18 «Малахіт». Ці системи призначені для забезпечення цілодобового контролю ситуації в повітрі та над водою, також для прикриття важливих об'єктів від ударів з повітря та знищення засобів повітряного нападу противника в усіх типів. І все це навіть в умовах інтенсивних вибереж вод противника. Станції контрбатарейної боротьби